Понад 120 учасників зі Західної України обговорюватимуть топ-теми податкового законодавства. Так виглядає семінар від форум ВЕС, що його влаштовують вже 8-й рік поспіль. Цього разу говорять про податкові ризики, перспективи податку на виведений капітал і не тільки. Чи не найважливішою стане тема трансферного ціноутворення, адже до 1 жовтня всі компанії повинні подати звіти про контрольовані операції. У нас настільки жорстка відповідальність, що... що просто там папірець не здав і там штраф в сотні мільйонів гривень. Буде багато інших речей. Наші друзі з спілки автоматизаторів бізнесу будуть говорити про якісь практичні інструменти з допомогою діджитал-технологій, як все-таки спростити речі. Прем'єр-міністр анонсував масштабні перевірки від Держпраці, що розпочнуться 5 жовтня. Тож спікери форуму розповідають про відповідне законодавство та про критерії, що збільшують ризики позапланової перевірки. Якщо у підприємства є багато договорів цивільно-правового характеру, тобто не трудові угоди, укладені з працівниками, а договори цивільно-правового характеру, якщо підприємство, звичайно, виплачує заробітну плату менше мінімальної, якщо у підприємства багато є договорів з приватними підприємцями, ця вся інформація передається в Держпраці і всім вони виходять на перевірку. Чинне законодавство порівнюють із перспективним. Топ-тема – закон про валюту і валютні операції. В дію він вступить із 7 лютого наступного року та готуються до нього бухгалтери компаній зараз. Дуже важливе для бізнесу – це скасована, мабуть, така одіозна норма щодо ліцензування операцій з валютою. Тобто на сьогодні залишаються в нас ліцензії тільки для банків, не банківських фінансових установ і операторів почтового зв'язку. Наступного разу учасники форум ВЕСТ зберуться вже наступного тижня говорити про управління персоналом.